Боєприпаси різних калібрів і балістика для дружньої Росії. Як виглядає вість зла і як довго Північна Корея може підтримувати ракетний голод Кремля? 16 жовтня 2023-го американське видання «Вашингтон-Пост» оприлюднює супутникові знімки, які свідчать, що два російських судна «Ангара» і «Марія» здійснили рейси до північнокорейського порту Раджин і повернулись з вантажем. Чи була це зброя? 2 січня 2024 року росіяни завдали потужного обстрілу по Харкову, внаслідок якого двоє людей загинуло і 62 особи отримали поранення. Того дня в місто поцілили нетипові іскандери, каже військовий експерт Іван Ступак. Прокуратура Харківської області робила дослідження, такий собі ростин цих ракет, бачили, що прибрані маркування, найменування, але судячи з якості зборки, дуже схоже на щось північнокорейське. Північна Корея дійсно має велику кількість різноманітної зброї. Левова частина потенціалу зроблена за радянськими технологіями, і Пхеньян міг поділитись з нею з країною-терористом. Спікер Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що Північна Корея передала Росії щонайменше 1000 контейнерів зброї та боєприпасів для війни з Україною. Що конкретно отримала Росія? Торік, 20 жовтня, російські телеграм-канали опублікували фото снарядів 152-го та 155-го калібрів виробництва КНДР, які начебто з'явились на озброєнні РФ. У Північній Кореї є виробництво старого, доброго радянського озброєння. Радянські калібри до артилерії, до танкові постріли, системи залпового вогню – це все в них є. Вони можуть постачати. Можуть і, вочевидь, постачають, каже військовий експерт, але роблять це не заради ідеї перемогти ворожий Захід. Кім Чен Ін на війні в Україні хоче отримати вигоду. Питання, наскільки сильно Росія зможе з ними домовитися, наскільки по ціні зійдуться. Бо це ж не просто так. Це за щось? Це за кеш? Це за золото, можливо? Це і золото, і кеш, і продукти харчування? Можливо, технології? Сільськогосподарські, можливо, військові, можливо, це буде авіація, бо Кім Чен Іна цікавила авіаційна техніка, коли він відвідав Російську Федерацію. Сьогодні так звана вість зла складається з тих країн, які хоч якось межують з Росією. Іран доправляє зброю до РФ через Каспій, Північна Корея використовує морське сполучення, залізницю і авіапростір. Північна Корея теж. Ще на початку 90-х голодали, нічого не було, голі босі. Зараз стали країною, яка впливає на порядок денний всього світу, на жаль. Саме через свій ВПК, і їм це дуже подобається. Та чи довго триватиме кривавий альянс Росії та Північної Кореї? Дехто з фахівців переконаний, якщо у Кремля закінчаться ласі цукерки для Кім Чен Іна, той вистрелить Путіну в спину. І постачання зброї та боєприпасів швидко припиниться. Це як, у повії. Година вийшла, продлівати будемо або ні? Вийшов той кредит, який Росія дає, да? Заплатила щось, не знаю, мільярд доларів, неважливо що. Він вичерпується, вони ж, північнокорейці теж рахують. Так, передали там скільки-то снарядів по ринковій вартості, це стільки-то. Викреслюємо. Потім, коли дійдуть до нуля, будуть запитувати, так продовжувати будете? Будете ще передавати гроші? Чи... Все, зупиняємося. Тобто тут від цього залежить. Є гроші, є співпраця. Немає грошей, шукайте грошей, приходьте знову до нас. Поки ж вість зла, яку складають Іран, КНДР та Росія, намагаються показати Заходу свою дієздатність і навіть ефективність. Але насправді розвалити цей союз цивілізованому західному світу цілком реально. Вони можуть домовитися з західними країнами, але їм треба щось запропонувати, щось таке велике. Зняти всі санкції, надати ще грошей, і тоді, можливо, Північна Корея не допомагатиме Російській Федерації. І з'їсти їх частину, наприклад, Північну Корею купити, наприклад, як варіант. Іран втягнути в нову війну. От я, особисто я сподіваюся, що ось ця ось заварушка в Ємені, вона відтягне зусилля Ірану від допомоги Російській Федерації, що вони змушені будуть залишати частину, велику кількість озброєння собі, боєприпаси, безпілотники, ракети, і не постачати в Російську Федерацію, бо їм потрібні саме там для підтримки кусітів. Але Захід, зокрема США та ЄС, поринули у внутрішніх непорозуміннях і суттєво затримали військову та фінансову допомогу Україні у цій кривавій війні, що для вісі зла лише в плюс.